Півтора кілограми пластиду у пакетику з-під соку. Таку небезпечну знахідку у червні знайшли оперативники на подвір'ї будинків, що на бульварі Гвардійському. Її заклав та намагався підірвати бойовик ДНР. Поблизу дитячий майданчик, багатоповерхівки. У разі вибуху зона абсолютного ураження більше 10 метрів. Диверсію попередили співробітники Служби безпеки. Терориста затримали, а днями в Орджонікідзевському суді визначили покарання. Був завербований представниками так званої МДБ ДНР. З метою проведення терористичного акту в Запоріжжі він пройшов спеціальну підготовку з вибухотехнічної справи у таборі бойовиків. Під час досудового слідства терорист визнав свою вину повністю. Зловмисник приїхав до Запоріжжя з Донецької області. Свій злочин готував заздалегідь. Про передачу вибухового пристрою з окупованих територій до Запорізького регіону стало відомо оперативному підрозділу контррозвідки СБУ. Ми його вели з самого початку заїзду його в Україну. Замасковану вибухівку сховав у купі мотлуху. Підрив мав статися внаслідок телефонного дзвінка. Проте співробітники Служби безпеки спрацювали на випередження. Вибухівку дезактивували. Після того, як він вийшов за територію, за межу житлового кварталу, він намагався активізувати. Поїхав до місця свого тимчасового перебування в готелі в Запоріжжі. Подивився новини, не побачив інформацію щодо надзвичайних подій і повернувся на місце закладання вибухівки. Саме у цей момент його і затримали. Зовні мало схожий на терориста, йому 60, пересувається з милицею. При ньому оперативники знайшли телефон із пристроєм для детонації. Телефон у вас де? Отходіть сюди. Найближчі 5 років, згідно з рішенням суду, цей чоловік проведе за ґратами. Луїза Шубіна, Сергій Чалий, ТВ5.